Я вам скажу, що не буде сидіти ні один за цією санкцією. Знаєте чому? Влади, тому що ні, лише коли ви тому, будете що, при владі, будете, тому звичайно. Що навіть суддя не буде ухвалювати такий вирок, розуміючи, що стаття, яка тягне таку міру покарання, не співвимірна з такого рівня злочином. Mm-hmm. Тобто, фактично, зараз на сьогоднішній день це 115 стаття, тільки то не вищі, тільки через це. Вищі, скажімо, там 115, 2, 3, 4.